На березі річки Інгул розгорнулося справжнє піратське дійство. Змагання серед маленьких миколаївців влаштував мотузковий парк «Драйв». Прийняти участь у піратських змаганнях могли всі бажаючі дітлахи. Поділившись на команди та розмалювавшись справжніми піратськими мітками, малеча вирушила на зустріч морським пригодам. Як зазначає організатор Ольга Ніколаєвич, цей захід був створений з метою розважити малечу, адже літні канікули незабаром закінчаться. Мы решили сделать морской пиратский бой, самый настоящий. Будет два корабля с парусом, с пиратскими флагами. У них на каждом корабле будет свой капитан, и они будут друг друга мочить. Мочить водными пистолетами, водными бомбочками, будет все весело и захватывающе. Діти були у захваті від побаченого. Змагання почались на суші, а вже опісля перейдуть у справжній морський бій. Маленькі пірати ділились емоціями. Я в команді піратів. Чому їм не піратів вибрали? Що я їх дуже люблю. За що? За те, що вони... Они богатые, и у них очень много приключений. Очень интересно, мне нравится быть пиратом. Детям рассказали и про главные и найцікавіші пиратские традиции. Пираты – это такие люди, которые любят дебоширить, делать всевозможные штучки такие интересные, веселые, нестандартные. Вот мы сегодня именно этим и займемся. А опісля піратських змагань силами поміряються справжні індіанці. На заході був присутній шаман, який посвятить малечу в тайни індіанської культури. Наша роль – окунути всіх в індіанське чувство, в барабани, в магію. Індійці – серйозніші нації, їх було багато мільйонів коли-то. Батькам такі заходи до вподоби. Це цікаво, є чим розважити та захопити малечу. Цікаво, щоб було, що вспомнити, емоції веселі. Цікаво, в інтернеті прочитала, що буде сьогодні такий праздник. Не часто у нас в Миколаєві щось таке роблять для дітей. Часто в Драйві буває? Чесно, перший раз. Да, прикольно. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.